Лише п'ята частина школярів, які приїхали до Дніпропетровщини з гарячих точок, записалися до шкіл. Батьків та опікунів закликають не зволікати та подати заяву до найближчого навчального закладу, бо саме нині формують класи. Про подробиці зарахування до школи в умовах війни сьогодні поговоримо із заступницею голови Дніпропетровської військової адміністрації Ольгою Горб. Вітаю. Доброго дня. Скільки очікуєте нових учнів у школах Дніпропетровщини, саме дітей-переселенців? На сьогодні на ранок вже є нова статистика. Зареєстровано офіційно в нас понад 66 тисяч дітей. Це діти від 0 до 18 років. Шкільного віку приблизно 50 тисяч дітей. Це діти, які будуть ходити до шкіл Дніпропетровщини. В нашій області 834 школи. Ми готуємося до нового навчального року. Це будуть різні форми навчання. Визначаються території, де буде очне навчання, де дистанційне, а де змішана форма. Тому ми чекаємо на дітей. Як визначитися людині в чужому місті чи селі, куди саме віддати дитину на навчання? Таке питання розгалужено, нам багато його задають і на гарячу лінію. Для того, щоб людям було легше зорієнтуватися в нас в області, є декілька можливостей. По-перше, батьки з дитиною мають можливість прийти до найближчої школи в тому населеному пункті, де вони проживають, а якщо це велике місто, то прийти до найближчої школи. Якщо ви не знаєте, де знаходиться школа, ви зараз проживаєте у невеличкому населеному пункті, ви маєте можливість звернутися до центрів надання адміністративних послуг, тобто до ЦНАПів, або до управлінь соціального захисту, де ви оформлювали документи, довідки внутрішньо переміщених осіб. Які документи потрібні при оформленні дитини до школи? Ми зафіксували мінімальний пакет документів. Це ідентифікація дитини, тобто свідоцтво про народження або електронний паспорт. Також це повинна бути медична довідка і довідка зі школи, де дитина займалася і підтверджує рівень його знань. Це табель або атестат. А якщо люди не мають документів, наприклад, загубили або не взяли з дому під час евакуації? Це ми також з цим питанням попрацювали. Якщо дитина не має документа, підтверджуючого його особу, директор школи повинен надати інформацію стосовно дитини до служби у справах дітей або до ісполкому територіальної громади, де звернулися батьки. Тобто це вже відпрацьовує самостійно школа. Якщо немає ніяких підтверджуючих документів зі школи, ми розуміємо, що велика кількість людей їхали зі своїх домівок, майже нічого не беручи з собою, в даному випадку школи проводять комісійне засідання з дитиною, вони роблять співбесіду, спілкуються, визначають рівень знань дитини і на цьому знову ж складається акт даного проговорення з дитиною і дитина зараховується до школи. Медичну довідку можна брати за місцем проживання, тобто в будь-якому медичному закладі, який найближче знаходиться до родини. Якщо подати заявку до школи простіше, то в ліцеях є особливі критерії. Зокрема, дитина повинна мати певний рівень знань. Деталізуйте, будь ласка, як відбуватиметься прийом на навчання саме до ліцеїв? Він в значній мірі змінюватися від звичайного прийому до школи не буде. На Дніпропетровщині достатньо розгалужена система академічних ліцеїв. Майже кожна територіальна громада вже має і опорну школу, і ліцей. Тому дитині прийдеться прийти лише співбесіду з вчителями, тобто з вчительською комісією, визначається рівень знань дитини і тоді дається рекомендація. Скільки батьки та опікуни ще мають часу, аби зареєструвати дітей до навчальних закладів?
Ну, хочу розпочати з того, що ми дуже просимо батьків вже не зволікати, приходити до шкіл, оформлювати заяви. Вони можуть приходити вже починаючи сьогодні. І також ми чекаємо їх до 25 серпня, так, щоб наші школи мали можливість сформувати класи і сформувати навчальний розклад для дітей. Тому що ми розуміємо, безпека дітей наразі дуже важлива. Ми готуємо і укриття під кількість дітей, які будуть ходити до шкіл, і тому це дуже важливо. Дякую, Ольго. Я впевнена, що школи Дніпропетровщини гостинно приймуть нових учнів. Ми готуємось і хочу зазначити, що 50 тисяч – це майже 20% до шкільної спільноти, і ми чекаємо на всіх дітей і з радістю будемо відкривати двері шкіл 1 вересня. Дякую. Сьогодні у студії новин відкритого була заступниця голови Дніпропетровської військової адміністрації Ольга Горб. Говорила про умови зарахування до навчальних закладів під час війни. Все буде Україна!